Сейм Латвії ухвалив закон на основі так званого списку Магнітського. Згідно з ним, на територію країни тепер заборонено в'їзд 49 фігурантам документа. Зокрема, громадянам Російської Федерації, яких підозрюють у причетності до корупції, відмивання грошей і порушення прав людини. Латвійські парламентарії закликали країни-члени ЄС та НАТО наслідувати їхній приклад для зміцнення загальної справедливості та відповідальності. Нагадаю, Литва вже шоста країна світу, яка застосувала санкції проти фігурантів списку Магнітського. Серед них, хто оголосив обмеження раніше, Канада, США та Велика Британія.